Шановне товариство, я вас вітаю, і це відео буде присвячено, на мою думку, одному з найкращих преміальних позашляховиків, які ви можете придбати сьогодні на ринку України, в бюджеті приблизно 25-35 тисяч доларів. І мова йде про Range Rover L322, але не простий, а з двигуном 4.4 дизель. Скоріш за все, ви вже бачили анонс розіграшу цього позашляховика, а я нагадаю, що задонативши на Збройні Сили України 500 гривень або більше, ви можете виграти цю машину. Але річ у тому, що цього разу ми вирішили запропонувати вам саме ідеальний варіант. Але для того, щоб це сталося, потрібно дещо зробити по цій тачці. А що саме, ходімо, я вам покажу. Отже, товариство, позаду мене на підйомнику знаходиться саме цей екземпляр, але якщо подивитися, що відбувається під підйомником, то можна зрозуміти, що тут знаходиться геть усе, що було колись встановлено всередину цього авто. А саме у нас і підрамник, і все навісне, і коробка, і роздатка, і навіть сам двигун. А ви запитаєте, чому? Я вам відповім. Тому що насправді це дійсно надійна машина. Незважаючи на те, що кажуть люди в інтернетах або деякі суперспіці, але є такі процедури, які мають відбуватися в цій машині раз на 200-250 тисяч. І саме для того, щоб запропонувати вам ідеальний варіант, ми і вирішили пройти ці процедури. Але для того, щоб дізнатися, як все це почалося, я пропоную вам повернутися на тиждень назад. Шановне товариство, зимовий період, як завжди, самий складний період для любого водія. Звісно, якщо ви не є власником Subaru. Але на сайті vitol.com.ua є безліч товарів, які допоможуть зробити цей період максимально комфортним. І тут здається, ну що можна сказати нового ось про таку щітку, якою ви вранці відкопуєте свою автівку. Але виявляється, що різниця є. На сайті vitol.com.ua, наприклад, можна знайти ось такі якісні пускові дроти від торгівельної марки Pulso. Або, наприклад, ланцюги для коліс, якщо ви частенько їздите кудись в ліс або на дачу взимку, то зимова гума не завжди може вам допомогти. Тому саме в цьому випадку можна використовувати спеціальні ланцюги. Окрім цього, є безліч різноманітних ліхтарів, які ви можете встановлювати або кудись на машину, тому що вони мають магніт або гачки, або, наприклад, скріпленням для вашої голови. Окрім цього, є різноманітні щітки, є різноманітні скрипки, засоби для прибирання криги, снігу і все таке інше. Навіть є портативна лопата, яку можна кинути в багажник, і якщо вам буде потрібно, відкопати свою автівку. Отже, товариство, всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Як завжди, не забувайте про промокод SRT2022, який вам надасть потужну знижку. Ну, а ми рухаємось далі. Отже, друзі, доброго дня. Сьогодні ми маємо такий чудовий екземпляр, як Land Rover Range Rover в кузові L322 з двигуном об'ємом 4.4 турбодизель. І що ми будемо на ньому робити? Ви все будете спостерігати. І так, почнемо ми з того, що демонтуємо двигун. Для чого? Для того, щоб замінити всі гумові ущільнювачі, які присутні на цьому двигуні. Тому що на пробігу 150-200 тисяч вам обов'язково необхідна ця процедура, тому що двигун буде весь обіссяний. Паралельно з цим ми відреставруємо турбіни та встановимо ось таку трубку зливу оливи з лівого турбонагнітача. Дивимось далі.
І ось настав цей час. Двигун вже знятий. Та що ми можемо побачити? Задня частина двигуна вся в оливі. Це свідчить про те, що у нас тече теплообмінник. Турбонагнітач лівий, він теж весь в оливі. Чому? Тому що йому не вистачає зливу відтоку оливи. Зачасту ми також перепаковуємо повністю роздатку, тому що то фрикціони злипаються, вона хрустить на вивернутих колесах, то ще якась ситуація. Щоб не лізти туди зайвий раз, не знімати її двічі, ми зразу це рекомендуємо робити. Тому дивимось далі. Отже, друзі, що ми маємо на сьогоднішній день? Вже, в принципі, основна маса всіх запчастин, які були зняті з двигуна, перемиті, лежать, ждуть встановлення. Також у нас висить на стапелі двигун, теж частково розібраний, частково зібраний, але це ще тільки початок. Роздатка вже переклеєна, замінені всі сальники, чекаємо салінблоки. Підрамника, вони лежать у нас на складі, але то трошки пізніше. Отже, друзі, дозвольте мені нагадати, що потрібно зробити для того, щоб отримати цей Range Rover. Потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень. Якщо у вас є можливість задонатити більшу суму, без проблем. Тим самим ви збільшуєте свої шанси виграти цю машину. Але ваша сума буде поділена кратно 500 гривням. Тобто 500 гривень – це один квиток, 1000 гривень – це два квитки, а 5000 гривень – це 10 квитків. Всі ці кошти будуть зібрані на банку та перераховані на благодійний фонд «Джмілі». А далі вони будуть використовуватись для будівництва ударних БПЛА-дронів, для закупівлі спорядження для спецпідрозділів, а також для закупівлі автівок для ЗСУ. Але, друзі, я хотів нагадати, що якщо ви робите платіж з картки іншого банку, то потрібно в описі до платежу обов'язково вказати свої контактні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефона, щоб ми в разі вашої перемоги могли вас знайти. Акція триває до 5 грудня, а розіграш відбудеться 7 грудня на нашому каналі в прямому ефірі о 19:00 за допомогою рандомайзера. Отже, продовжуємо спостерігати. Шановне товариство, отже, роботи по L322 знаходяться на фінальному етапі. Але для розуміння, там такий величезний об'єм робіт, що ми фізично не змогли все прокоментувати. І тому ми приїхали з Ігорем Миколаєвичем спеціально сюди для того, щоб вам все розповісти. Так, це дійсно так. І почнемо ми це все з сендвічу з теплообмінника та масляного стакана. Я так бачу, що теплообмінник занадто великий, там куча елементів і всього різного. Ну, бачиш, він зняв всі ущільнювачі та перемив, перечистив всі посадочні місця і збирає вже його назад. Бачиш, чистенький, тут зазвичай дуже повно сажі. Що він це встановлює? Це сам ЄГР. Угу. Тобто воно все одним блоком іде? Так. Бачиш, воно все в кучі, все заслонка, нова прокладочка металізована, це новий сепаратор масляний. А навіщо його потрібно на новий міняти було? Тому що він стоїть в самому низу, він стоїть саме в блоці, і для того, щоб його звідти демонтувати, треба це все розібрати і зняти. Тобто це превентивно? Так, звичайно. І тепер він встановлює все це в розвал блоку. Звичайно. Все компонує, все новеньке,
все випране Sperwall Color Magic. А це верхня частина теплообмінника? Так, це там, де масивний стакан. Це сам теплообмінник. Щелк. Фахівець. Двигун був розібраний до стану просто голий блок з циліндропоршньовою групою та з головками на місці. Все. Все інше було розібране. І зараз він знімав піддон. Так, він зняв піддон. Бачимо коліно. Так. Нова прокладка буде. Звичайно. Тільки нова і тільки оригінальна. Бачиш, він чистить, вимиває все. Це якийсь дядько непонятний балакає. Отже, зараз буде відбуватись врізка додаткового зливу оливи з турбонагнітача. Дивимо. Що процес встановлення трубки зливу оливи? Це спеціальний комплект, правильно? Він продається разом з трубкою. Це він вставляє що? Це направляюче для сверла. Є можливість встановити цю трубку, не знімаючи піддон. Але ми не хочемо цим займатися, тому що все-таки стружка, яка не яка, але потрапить в піддон. Тому ми знімаємо та робимо це по-людськи. Ти бачив, там новий датчик якийсь пішов? Ні, датчик там не новий. Датчик просто чистенький. Там міняється ущільне вольне кільце і все. Ми можемо спостерігати за тим, як вже встановили додаткову трубку зливу оливи з турбонагнітача. Це ліва турбіна. Для чого це все робиться? В кузові L322 та в кузові L405 перших років випуску 4.4 дизель не був оснащений цією трубкою. Це косяк, скажімо так, заводу-виробника. Які вони згодом виправили і встановили вже з заводу ці трубки. Якщо ви будете обирати собі таке авто, і коли ви піднімете його на підйомник, ви одразу побачите лівий турбонагнітач, буде в масляному нальоті, нагарі, і трошки будуть патьоки. З чим це зв'язано? Олива, яка потрапляє на втулку в картридж турбонагнітача, просто не встигає звідти витікати. І це призводить до того, що воно просто починає витікати з холодної частини, частково потрапляти в гарячу частину. Весь впуск однозначно буде з залишками оливи. Тому для того, щоб цього не було, встановлюється ця трубка. Це по-перше. По-друге, як стверджують експерти, то повинна пропасти димність при тому, як ви наступаєте активно на педаль акселератора. Але це такий трошки міф. Звичайно, вона буде підкидувати копоть, і це не страшно. Тому встановлюємо і йдемо далі. Ось зараз він повитягує повністю всі форсунки. Ми їх не будемо віддавати на діагностику та перевірку, тому що автомобіль працював добре, без зайвих шумів від паливної системи. Та по корекціям все було ок. Тому, в принципі, просто їх почистити, замінити прокладки та шайби. Замінити шайби та встановити все назад. Це вже був процес демонтажа та встановлення впускного колектору, тобто клапанних кришок. Вони теж були зняті, вичищені, вимиті, замінені ущільнювачі та встановлені на місце. По розпередвалам та по ланцюгу там все окей? Все ок. Там все ок і пробіг, в принципі, 220 тисяч. Це невеликий пробіг, щоб лізти туди. І вони не страждають ланцюгами. Тому, в принципі, там все дуже добре, в гарному стані. Бачиш, форсуночки. Все, він все замінив і встановив на місце. Порізав попередньо посадочні місця. Зараз він встановлює нову помпу. Теж нова помпа, все в оригіналі.
паливна рампа. Чотири дизель, як ви вже могли спостерігати за проводом, який з роз'ємом, який тільки що він встановив. Досить часта проблема – це саме проводка на датчик тиску та на регулятор тиску, який стоїть і на ТНВД, і стоїть на паливній рампі. Його потрібно замінювати? Його, так, є, продаються ремкомплекти, але зачасту просто трошки довший провод і все працює. Отже, бачимо нові турбіни. Що було зроблено по турбінам? Повний ребілд, капіталка турбіни з заміною картриджів. Та, як ти можеш побачити, ось видно трубку зливу оливи нову. Угу. Окей. Двигун майже готовий вже до весілля. Встановлює редуктор передній. Одразу була зроблена заміна стабілізатора переднього. Він продається в зборі з втулками. Втулки окремо не міняються, але, в принципі, при його ціні це досить недорого. Встановлює маховик, нічого тяжкого там немає, все встановлюється як на звичайних автомобілях. Ось у нас і пішла свальба. Та вже фінальний етап підготовки до встановлення на авто. Отже, у нас ремонт знаходиться на фінальній стадії. Я так сподіваюся, що сьогодні буде перший запуск двигуна. Зазвичай, скільки потрібно часу на такий об'єм робіт? Я розумію, що ми трохи вас підганяли, і хлопці працювали довше, ніж потрібно. Але зазвичай, скільки часу потрібно? Скажімо так, якщо все є, все на місці, нічого там додатково не вилазить, то десь приблизно 2-3 тижні, як у Арестовича. 2-3 тижні. Так, 2-3 тижні. Але бувають ситуації, коли то турбіни там затримають, то закінчились там якісь прокладочки, запчастини, ще якась чепуха. Це треба замовити в іншому місці там, чи з Європи привезти. Це теж час. Тому якось так. Ми з тобою спілкувалися за кадром, що досить часто після того, як зливається охолоджувальна рідина, виходять з ладу клапана. Клапана пічки. Так, є така проблема. Якщо по корпусу клапана не течуть і все нормально, немає ніяких каралів від охолоджуючої рідини, то, в принципі, можна поставити туди ремкомплект китайський. Але зачасту, рано чи пізно, все одно прийдеться замінити їх в зборі. Коштують вони трішки так грошей, баксів так з 300-350, можливо, зараз і дорожче, не знаю.
Але, як правило, це нормальна ситуація, коли вони закінчуються. Після того, як злили охолоджуючу рідину і автомобіль постояв трішки. Що відбуватися буде з авто, якщо не робити цього? Чи це критично, чи все ж таки можна їздити і так? Дуже часто зустрічаємо такі екземпляри, що просто оливою все обіссяне, і воно просто стікає по захисту двигуна і калюжі. Великий наранок під машиною. А якщо забити на це все, то там виходять з ладу резинові елементи підвіски, такі як втулки стабілізатора, такі як сайлентблоки ричагів. Тому є куча нюансів, які тягнуть за собою цей весь процес. Ось і все. Тому якщо це не робити, то у нас виходить з ладу ще щось. Звичайно, що ходовка – це саме дешеве, що може бути у Land Rover, але все ж таки це дискомфорт і є нюанс. Скажи, будь ласка, стосовно додаткового зливу з турбіни, якщо у нас не вистачає цього зливу, якщо воно пре все зовні, наскільки я розумію, воно ж також потрапляє на впуск. На впуск, так. І це призводить до якихось проблем з системою ЄГР або ще до чогось. Ну, коксується швидше, так, звичайно. Але двигун в рознос не піде, тому що там стоїть заслонка, яка аварійно перекривається і не дає доступу повітря в циліндропоршневу групу. Тому, в принципі, це нормально. А так, турбодизельні двигуни досить прикольні, надійні, але потребують багато уваги до себе. Ну і така процедура приблизно раз на 150 на 200 тисяч. 200 тисяч, так. Все залежить від того, як хто їздить. Але це чекає кожного. Окей, тоді поїхали запускати двигуна і дивитися, що там у нас вийшло. Так. Крути! Отже, шановне товариство, ця серія добігла свого логічного кінця, але це ще не все, що ми хотіли вам розповісти саме про цей екземпляр. І найближчим часом ви ще побачите огляд на цю машину. Отже, давайте підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям. А я, користуючись нагодою, хотів подякувати всій команді V8 Service за те, що вони доклали максимум зусиль, щоб довести цю машину майже до ідеального стану. Отже, побачимось найближчим часом. Па-па!